Фейсбук – паніка, ліки – фальсифікат та марш за права тварин. Та чим жила Україна та Хмельниччина останні 7 днів – це підсумки тижня на нашому телеканалі. Фейсбук – паніка. На початку цього тижня соціальні мережі зарясніли повідомленнями про те, що у місті орудує педофіл. Усе почалося із посту кількаденної давності. Користувачка в одній із груп повідомила – невідомий приставав до її 8-річного сина. Все трапилося біля торгового центру на Подільській. Молодик пропонував дитині покататися. А за кілька днів на новаторі вже до іншого хлопчика знову приставав невідомий, про що знову у соціальних мережах повідомила користувачка. В обох випадках батьки звернулися до поліції, а користувачі почали писати про те, що у Хмельницькому, ймовірно, орудує педофіл. Подібну інформацію копи спростували, а ми спеціально для батьків намагалися з'ясувати, яким чином можна вберегти свою дитину від будь-яких посягань. Про фізичні та психологічні можливості розкаже Оксана Чушкіна. Страшно, ми в другому класі, у мене хлопчик старший, ну і живе він поруч з будинком, але все одно я постійно зустрічаю, проведжаю. Пані Марина у соціальних мережах проводить багато часу. Каже, про випадок, котрий нещодавно трапився в серці Хмельницького, читала із неабияким острахом. Якби можливо було вберегтись від цього, ну, мабуть, мали б так і робили. Жінка додає, аби вберегти свого сина, змалечку вчить не спілкуватися із чужими. Я налаштувала на те, щоб дорослі ніколи не можуть нього попросити про допомогу, щоб коли до нього не звертається незнайомі дорослі, він втікав. Саме втечею врятувався 8-річний хлопчик від невідомого, принаймні в цьому запевняє його мати. Тиждень тому у Фейсбуці жінка розмістила пост про, так би мовити, напад на малолітнього. Доброго дня. Сьогодні до моєї дитини 8 років. Маршрут дитини – вулиця Подільська біля офіс-центру, НВО номер 5. Підійшов чоловік і запропонував підвезти на машині. Дитина злякалася і втекла. Чоловік намагався його догнати. Прикмети – овальне обличчя зі шрамами біля рота, чорна кофта з капюшоном. В поліцію звернулися. А нещодавно знову таки у соцмережах з'явився іще один пост. Його розмістила інша користувачка та зміст приблизно однаковий. Невідомий приставав до хлопчика. Увага! Сьогодні приблизно о 20-й годині в районі Новатора в дворі до сина, 10 років, підійшов виродок років 30-35. Запропонував йому жуйку, а якщо він не візьме її, то приб'є. На що син відповів, зараз підійду, тільки речі свої заберу. Забрав речі і почав тікати. З дитиною, на щастя, усе гаразд, а от користувачі підірвали мережу коментарями. Вже був пост, що молодий чоловік в темній курці приставав до дитини 8 років. Дитина теж втікла. Ті батьки написали заяву. Думаю, що це той самий. Раджу обов'язково написати заяву. І чим швидше, тим краще. Поки ще можна переглянути відео. Поліції заяви від батьків прийняли, відео переглянули. Те, що побачили у першому випадку, стало сюрпризом. На камерах відеоспостереження немає ні хлопчика, ні чоловіка. Коли ми спілкувалися з хлопчиком, чи той чоловік там шарпав його, чи біг, переслідував його, малий сказав, що ні. От він собі йшов до місця призначення на додаткові уроки з англійської, і якби хтось до нього щось сказав, він, так як він мені пояснив особисто, от я так прямо йшов, так і пішов. За мною ніхто не біг, ніхто мене не шарпав. Підтвердження, кажуть копи, не знайшов і інший випадок із дитиною. Переконують, свідчення хлопчиків перевірили до дрібниць. На цій основі інформацію про те, що в Хмельницькому орудує педофіл, офіційно спростовують, заспокоюючи громаду. Вулично-шляхова мережа міста Хмельницького постійно відпрацьовується працівниками ювенальної превенції. І якщо, наприклад, є такі випадки, не пишіть в Фейсбук, не створюйте паніку, а відразу звертайтеся на 102 до працівників поліції. Пані Аліна – активна учасниця групи, у якій, власне, з'явилися повідомлення. Жінка каже, ці два не читала, утім свого 3-річного синочка уже вчить у разі небезпеки шукати копів. Якщо ж їх поруч немає, не знічуватись, звертати на себе увагу. Кричати, не знаю, що щось не так, попросити допомогу в когось. Ну, звернути на себе увагу криком, шумом. Не боятися звертатися до людей. Психологи кажуть, пані Аліна діє правильно. Батькам радять з самого раннього дитинства застерігати своїх чад від розмов із чужинцями. Просто говорити про те, що там доня, сина. Якщо хтось підходить чужий на вулиці і випадково ти сам знаходишся, чи це біля садочку бувають там моменти, біля узбіччя дороги, біля магазину, поки ти чекаєш маму або тата,
ти можеш лише привітатись до чужої людини. Крім того, в процесі виховання не варто забувати і про кордони. У кожної людини є свої кордони. Тіло – це моє. Ніхто не має права торкати. Знаєте, ми навіть в дитинстві часто обійми бабусю, дідуся, прабабусю, бабусю двоюрідну, троюрідну і так далі. І насправді ці моменти дитина не хоче, а ми її змушуємо. Ці моменти теж, знаєте, заставляють дитину в більш дорослому віці змушувати себе обійматися підсвідомим таким рівнем з тим, хто тобі, можливо, навіть неприємний. Дітям дорослішим психологиня радить розповідати все так, як воно є. Каже, ситуації, які можуть трапитись, краще показати, спільно переглянувши ті ж самі новини. Не бійтесь, повідомляйте. Відповідно до вікової категорії, не знаєте, запитайте, зайдіть в інтернет, подивіться, як пояснити дитині це в 5 років, як пояснити в 7, в 10. Інформація насправді доступна. Тому чим більше ми знаємо, тим менше є проявів, відповідно, і моментів неприємних, які можуть статися саме з вашою дитиною. Аби іщадом нічого не трапилося, говорити мало, треба діяти. Психологи дітей радять віддавати на спорт. Значить, дивіться, сьогодні ми з вами працюємо над прийомом самозахисту. Тобто, що треба зробити для того, щоб вас не зробили захват, щоб вам не зробили якийсь удар, щоб ви змогли відстояти себе і не віддати то, що хочуть вас відібрати. Тренери з бойових мистецтв Гаррі Осідлевич каже, лише малеча приходить і з ними одразу відпрацьовують прийоми самозахисту. Переконаний, елементарні навики дають дитині фору. Перше, що варто зробити у разі небезпеки – не дати до себе підійти. Я дівчинка, а ви – це великий дядько. Тобто до мене підходять, що ми робимо? Відставляєте ручки і виходить. Що ви? І починаєте з ним розмовляти. Що ви хочете? Відійдіть від мене. Я зараз закричу. Відійдіть від мене. Що ви до мене причепилися? І починаєте. І дивіться, як я ходжу. Ходжу по кругу. Чому? Тому що якщо будете йти назад, ви або в стінку підійде, або якесь брьовнушко буде лежати, ви спотнетесь, впадете. Тому подивилися і відходимо назад. А краще всього зразу ж починати вирішувати. Якщо ви схибили і вас схопили, панікувати не варто. Шанси втекти ви все ще маєте. Перше, ні в коло не тікайте, не виривайтеся на ту руку, яка може вдарити. Ви повинні тікати на спину. Тому, коли пішов захват, своїми двома ручками зразу ж звертайтесь і тікайте на спину. І є можливість тікати. І ще одне правило, яке варто запам'ятати, якщо вас спіймали ззаду, не виривайтеся, вивертайтесь. Перше, що ви повинні зробити, ви повинні забрати руку зі своєї шиї, от, і не можна йти вперед, не можна тікати вліво або вправо, тому що коли він побачить, що ви вириваєтесь, зразу ж починає на себе душити. Тому, коли на себе душиться, от ви разом з його рукою йдете в нього і зразу вивертаєтесь. Хмельницький, на щастя, місто спокійне, утім перестрахуватися не завадить. І психологи, і спортсмени, і правоохоронці ще раз звертаються до батьків з проханням навчати елементарним речам своїх діток. Оксана Чушкіна, Сергій Рибчинський, Сергій Криштопа. Підсумки тижня. ТІ8+. Кожен десятий лікарський препарат, який надходить у світову роздрібну мережу – фальсифікат. Про це заявили у Всесвітній організації охорони здоров'я. В Україні статистика значно нижча, проте препарати з обігу величають чи не щодня. Хто ж контролює якість медикаментів і на що варто звертати увагу при купівлі ліків – Наталка Глевич розкаже. Підробка лікарських засобів – один із найприбутковіших видів бізнесу у світі. Кожен десятий препарат, який надходить у роздрібну мережу, є фальсифікованим. Такі дані оприлюднила Всесвітня організація охорони здоров'я. В Україні випадки підробки ліків реєструють рідко. З початку року з обігу вилучили близько 200 видів медикаментів. З них всього-навсього було тільки 11 фальсифікованих. І то більшу вагому частину з фальсифікованих займає спирт. А так були неякісні по тому, чи по тому, чи по фізико-хімічним властивостям, діючій речовині. Тобто були такі випадки, але по всій Україні було видано десь 209 розпоряджень про заборону лікарського засобу. Якість медикаментів в Україні контролює Державна служба з лікарських засобів. Її представники двічі на рік проводять перевірку кожного суб'єкту підприємницької діяльності. Проте, як би парадоксально це не звучало, здебільшого виробники контролюють себе самі –
Гарантією такого самоконтролю є сертифікат якості. В першу чергу контроль здійснює виробник. Вони видають сертифікат якості, і цей сертифікат якості, коли ліки відпускаються через аптеку, будь-який споживач може вимагати від аптечного закладу сертифікат якості. Згідно даних, за останні 2 роки в області не було зареєстровано жодного випадку фальсифікації медикаментів. Проте хмельничани таки нарікають на якість ліків. У мене різке давлення, треба знімати, і воно не допомагає. 2-3 таблетки, і вони не допомагають. Значить, це підділка. Я не звертала, а до кого звертатися? Підаш опіку, вони отак і отримують, вони дуже невинні. А хто производить, ми не знаємо. Були просто ліки, які якимось дивним чином не впорались зі своїм призначенням. Тобто якісь ліки, які раніше там допомагали, навіть якісь там краплі назальні і так далі, які просто не діяли. Бували такі випадки, коли не діяли ліки абсолютно. Ніякого ефекту абсолютно не було. Ми не здавали на експертизу, звичайно, але ефекту не було. Якщо ж ліки справді не допомагають або вам відмовили надати сертифікат якості, ви можете поскаржитись у Держслужбу з лікарських засобів. Якщо споживач буде, ну, скажімо, сумніватися в якості лікарського засобу, він вправі звернутися до нас. Якщо вправі, от він п'є, йому не допомагає, він звертався до лікаря, він знову п'є, не допомагає. Лікар каже, що ні, лікарський засіб мусив вам допомагати. Споживач вправі звернутися до нас, но з чеком, обов'язково з чеком, де він придбав даний лікарський засіб. Ми тоді пишемо на МОЗ. МОЗ дає нам погодження на перевірку. Аби вберегти себе від підробки, фахівці радять звертати увагу в першу чергу на зовнішній вигляд препарату. Ніяких пошкоджень на упаковці бути не повинно. Маркування, що наноситься на зовнішню та внутрішню упаковку лікарського засобу, повинно містити такі відомості: назву препарату, назву та адресу виробника, реєстраційний номер, номер серії, спосіб застосування, термін придатності та умови зберігання. Інформація на 2 етикетках має бути ідентичною. Повинна бути серія і строк годності, вони повинні відповідати тому, що ви бачили на зовнішній упаковці. Іноді бувають нюанси. Це вже однозначно ознака фальсифікації. Відбиток тої серії, він повинен бути читабельним, хорошої друкована якість повинна бути хорошою. З 2010 року в Україні передбачено нанесення інформації про лікарський засіб шрифтом Брайля, тож перевірити препарат на якість можуть навіть люди з вадами зору. Окрім того, варто звертати увагу і на реєстраційний номер, який розміщують на інструкції. У верхньому кутку інструкції обов'язково має бути зазначений реєстраційний номер, затверджений певним наказом Міністерства охорони здоров'я. Цей реєстраційний номер так само має збігатися ці дані мають збігатися як на зовнішній, так і на первинній упаковці. Також фахівці застерігають не купувати лікарські засоби через інтернет або спеціалізовані магазини. У такому випадку перевірити якість товару не зможе ніхто. Хотів би звернути увагу, щоб лікарські засоби сугубо купляли в аптечних закладах. А то так, як в нас зараз люблять купляти через інтернет, замовили все. То якщо ви купляєте десь через інтернет чи ще в якихось сумнівних містах лікарські засоби, за це відповідальності ніхто не несе. І ви ні на кого не зможете поскаржитися. Аби зменшити продаж фальсифікованих ліків, з 1 вересня в Україні мали запровадити спеціальне 2D-маркування медичних препаратів, згідно якого можна було перевірити якість за допомогою мобільного додатку. Таке 2D-маркування, тобто це ідентифікація повністю лікарського засобу, його індивідуальний номер, кожна лікарська упаковка матиме свій номер, записаний спеціальним штрих-кодом, яким можна буде просканувати і перевірити за допомогою мобільних додатків, якихось програм. Проте анонсована програма не запрацювала. Наразі додаток знаходиться на стадії розробки. І частково запровадити його планують уже з наступного року.
Окрім того, 2D-кодування дозволить відстежити увесь процес постачання ліків від виробництва до продажу в роздрібній мережі. Усі дані будуть внесені в єдину базу. Повністю перейти на нову систему маркування Україна має до 2022 року. Наталія Глевич, Лідія Герман, Роман Судаков та Микита Бабіч. Підсумки тижня. Хмельницький – найуспішніше екологічне місто. Такий статус обласний центр виборов у конкурсі «Екотріумф». Перше місце, кажуть у міській раді, отримали не просто так, а за реальну роботу. За останніх 2 роки у Хмельницькому висадили понад 3,5 тисячі дерев. Понад 100 гектарів земельних ділянок відвели під парки та сквери. А майже 1,5 десятка об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення подали на затвердження. Нещодавно наше місто отримало екологічну мережу, а в перспективі матиме детальний план озеленення. Які екологічні проекти реалізовують у Хмельницькому у найближчі 2 роки, підсумкам тижня розповів начальник управління екології та контролю за благоустроєм міста Олександр Луков. Хмельницький завжди новий, завжди молодіжний, а тепер ми ще й екологічні, бо ж принаймні у конкурсі «Екотріумф» у номінації «Найбільш успішне місто» ми вже перші. Пане Олександре, вкотре ми взагалі беремо участь у такому конкурсі? Ну, в конкурсі ми брали участь вперше. З чого все почалося, на мою думку? Почалося 16-го року, коли ми затверджували програму охорони довкілля. Перед її розробкою були поставлені міським головою завдання, вибрані критерії, ну, на що звернути увагу, яким шляхом ми йдемо. Тобто була невеличка стратегія, розроблена екомережа міста Хмельницького. Вона вже пройшла наш виконавчий комітет, її затвердить сесія в жовтні місяці міської ради, і це вже буде готовий екологічний документ. Хочу відмітити, що це місто Хмельницьке, четверте місто в Україні, за нашою інформацією, яке вже розробило екомережу. Є в Києві, Львові, Кременчузі і в нас. Да. Вінниця, поки от сусіди наші поки розробляють. Друге, на що ми от теж звернули увагу, коли в програмі, це відведення земельних ділянок під парки і сквери. Ми почали працювати з 25 ділянками. На сьогоднішній день ми відвели і маємо акти на постійне користування у наших комунальних підприємств 17. Тобто робота по них по землі фактично завершена. Це понад 100 гектарів парків та скверів, так? Так, так, так. Деякі вони були назви, але земельна документація не була. Угу. Да, ми завершили. Ну, якщо є земельна документація, це 100% ймовірність, що там, крім парку, вже нічого не буде. Не виросте багатоповерхівка, до прикладу. Так, ви праві. Це радує. І третє, на що ми звернули увагу, це заповідання цікавих місць, парків і скверів. Зараз ми над цим продовжуємо ще працювати. Крім того, дуже багато було зроблено, так можна сказати, по водному господарству. Ми розробили дуже потужні проекти, вже почали їх реалізовувати у минулому році. Це розчистка річки Південний Буг від вулиці Трудової до вулиці Бендери. До Свободи ми вже почистили зараз. На слідуючий рік, я думаю, буде другим етапом. І одночасно у нас зараз на виході ще один проект по розчистці Південного Бугу від вулиці Трудової і аж до Кружної дороги. Угу. Крім того, там передбачено капітальний ремонт дамби цукрового заводу. Це теж потужний проект. Дуже багато роботи було зроблено і було прийнято рішення взяти участь у цьому конкурсі. Тобто, що ми фактично зробили? Ми надали факти і проекти, які ми розробили за цей період. І так сталося, що ми стали переможцями. Наша робота Хмельницької міської ради була оцінена і нам надали перше місце. Да, так, перше місце. Це ви розказуєте про те, що було вже зроблено за 2 роки, а до прикладу, на найближчих 2 роки, які плани ще у нас у місті? Ну, я думаю, що першочергово стоїть завдання, це все-таки завершити розчистку. Це вже буде ці проекти, що ми розробили за кошти природного охоронного фонду, передавати їм в ЖКГ. І будуть передбачені кошти в міському бюджеті. На жаль, фінансовий ресурс не дуже великий. А щоб завершити ці проекти,
Тому що, ну, що я можу сказати по річці, по водойму, що є дуже багато над цим працювати, і цю премію ми сприйняли як аванс. Надальше ніхто не буде, будемо продовжувати в цьому напрямку, щоб наше місто стало екологічно чистіше, вода, повітря і все остальне. Ну, принаймні цьому ще, мабуть, будуть сприяти які зелені насадження, так? Абсолютно згоден. Збираємо інформацію. Я рахую, що ми висадили не дуже мало дерев, але на законодавчому рівні України готуються нові правила посадки дерев. Ну, що я хочу зауважити тут, сказати декілька слів. В посадці, придбанні немає, як то кажуть, великої проблеми. Проблема в догляді за ними. Тобто клімат міняється, поливати треба, і людський фактор, на жаль, якщо вони коло тротуару висаджені, то є певні незручності. Але тим не менше, за два останні роки 3,5 тисячі – це так, не маленька цифра. Рахуємо, що не маленька. І будемо ще далі висаджувати. Пане Олександре, насамкінець, от, власне, про цю мережу, яку ви говорили, що так, вона дасть для нашого міста? Ну, це збереження ландшафту міста. Тобто, якщо, ну, є в нас пойма річки Південний Буг, є болото місцевість, його треба зберігати. Цирк без тварин, заборона хутрових ферм та відмова від тестування косметики. Хмельничани долучилися до всеукраїнського маршу за права тварин. Цьогоріч містяни зі своїми улюбленцями крокували містом вдруге. Акцію ініціював гуманістичний рух «UAnimals». Його підтримали у 25 містах України. Зоозахисники вимагають на законодавчому рівні захистити тварин. Яким був марш в обласному центрі, бачила Оксана Медведєва. Кілька сотень містян сьогодні зібралися, аби пройти маршем і підтримати тварин. З собою вони взяли своїх улюбленців. Підтримати всеукраїнську ініціативу та підписати колективний універсал. А все для того, щоб захистити тварин, як домашніх, так і диких. Це жахливо, тому що можна використовувати екошкіру, екохутро. Навіщо вбивати тваринок? Вони також мають право на життя. У списку 11 головних вимог. Серед них – заборона використання і експлуатації тварин в цирках та дельфінаріях, створення зоополіції та припинення масового вбивства безпритульних тварин. На думку зоозахисників, їх реалізація на законодавчому рівні допоможе зробити світ тварин безпечнішим. Особливість маршу в тому, що кожне місто підписує універсал з вимогою підтримати наші пропозиції щодо вдосконалення якось такого зоозахисного тваринного руху на теренах України. І безпосередньо цей універсал надалі кожне місто передає ініціаторам, і вже вони поставили собі завдання, стратегія до 2025 року, усіх їх безпосередньо втілити. І ці універсали потрібні для того, щоб була змога лобіювати на рівні держави, на рівні влади, Верховної Ради України ось такі зоозахисні інтереси. Цілком із цим погоджується пані Аліса. На марш вона прийшла з улюбленицею Стефою. Її вона кілька місяців тому забрала з місцевого притулку. Каже, витягнула справді щасливий квиток. Ця молода вовчиця була взята в притулку, коли їй було півтора місяця, ніхто не міг подумати, що вона буде такою лисичкоподібною. Це завжди сюрприз, коли береш собачку в притулку. Але це така лотерея, і безумовно я в ній виграла, тому що собака чудова, спить зі мною в ліжку. Має чудовий характер, правда, з нюансами, звісно, як і всі щіночки, гризе все, що бачить, але це окупає те щастя, яке дарує тварина. На Майдан прийшли і власники котів. Вони висловили підтримку стерилізації, якщо власники не хочуть розводити потомство, а також обурюються використанням тварин у своїх корисливих цілях. Через те, що нас обурює оці хутрові станції, різні притравочні ферми, коли показують телепередачі різні документальні, як знущаються над тваринами, перевіряючи різні хімзасоби, це також не може не обурювати. Чому людина, вінець творіння, має знущатися над іншими заради своєї користі? Окрім вимог, зоозахисники вкотре нагадали людям, що тварини не іграшки. Загальна мета наша для того, щоб зрозуміти, що кожна з цих тварин, от які позаду знаходяться, собачок, котиків, кожна з цих тварин має якісь почуття: страх,
біль, страждання. Когось з них кинула родина, і він так само переживає, як це робимо ми. Ми повинні ставити себе на місце якоїсь тварини, розуміти і відчувати і біль та страждання. І коли ми навчимося це робити, тоді, напевно, що кожному з нас буде і легше, і краще житися. Хмельничанин Андрій вже багато років допомагає диким тваринам. Він їх лікує та відпускає на волю. Щоправда, не завжди все добре закінчується. До прикладу, цього птаха підстрелили, і він більше не літає, тому залишився проживати у домашніх умовах. Це фенька, це конюк, його ще в простонароді називають шуляк. Чомусь його люди не дуже люблять цих птахів, їх намагаються відстрелити, знищити. От попадають до мене, вихаджуємо потрошки, когось відпускаємо, кого можливо. Кого неможливо, намагаємось десь знайти домівку. Врятували з ферми чорного лиса. Так розповідає про свого хатнього улюбленця Владислав. Лис – це як кішка і собака в одному. Він пригучий, як кішка, але характером більше, як собака. До акції долучилися представники поліції та кінологічний підрозділ. Адже їхня робота тісно пов'язана з тваринами. Собаки – їхні вірні помічники та напарники. Тому залишитися байдужими до акції вони просто не змогли. Звичайно, наш посил, перш за все, це те, що тварини – це не іграшки. Їх не можна просто так придбати, а потім через рік чи через два просто викинути в смітник, як будь-яку іншу іграшку, яка не подобається. Це ж живі тваринки, які мають право на опіку, які мають право на життя. Більше того, на сьогоднішній день це право захищається законом. До слова, вперше за 3 роки участь у акції взяли волонтери з Антарктиди. Оксана Медведєва, Микита Бабіч, підсумки тижня, ТІВ8+. Презентація аудіокниги «Ціна на проїзд та допомога дитині». Про це ми розповідали впродовж тижня, а Вікторія Спринчак розкаже про найцікавіше за останні 7 днів. Вітаю, колего! Про найцікавіше за тиждень, що минув, розкажу протягом наступних кількох хвилин. Ціну на проїзд у громадському транспорті не підвищуватимуть. Про це у прямому ефірі нашого телеканалу заявив хмельницький міський голова. Олександр Симчишин наголосив, зробити це не дозволяє платоспроможність населення. Наразі вартість квитків на тролейбуси, автобуси та маршрутки в обласному центрі чи не найнижча в країні. Вона економічно не обґрунтована, тобто має бути дещо вищою. І ще минулоріч перевізники називали цифру у 8 гривень. Тоді зійшлися на 5 за квиток у денний час і 6 у вечірній. Розмови про збільшення ціни час від часу виникають. Міський голова просить городян поки що на них не зважати. Всі розмови, які з'являються, ми гасимо на корню і говоримо про те, що зважаючи на платоспроможність населення, тариф наразі підняттю не підлягає. І розмови про підняття тарифу можуть тільки розглядатися у разі, не дай Боже, якихось стрімких рухів по паливно-мастильних матеріалах. Чужих дітей не буває. Маленький Мар'ян Кобарський бореться за життя. У півторарічної дитини страшний діагноз – нейробластома або рак нервової системи. Українські лікарі шансів на одужання не дають, а ось закордонні клініки вилікувати можуть. Терапія дороговартісна – понад 300 тисяч євро. Для багатодітної сім'ї такі гроші – космічні. Тому батьки просять усіх небайдужих допомогти дитині жити. Завдаток до клініки ми вже перевели, але основну суму нам ще залишилося зібрати. Клініка пішла на поступки і погодена вже нас лічити, але при умові, що ми кожного тижня будемо їх перераховувати кошти. Я дуже хочу врятувати життя свого хлопчика і прошу всіх вас про допомогу. Метелики у крижаних панцирах. У Хмельницькому презентували першу аудіокнигу. Вона особлива, адже, по-перше, озвучена у ролях, а по-друге, конвертована у спеціальний формат, призначений для переслуховування книг слабозорими та незрячими людьми. Авторка книги – подільська письменниця Оксана Радушинська. Називає аудіокнигу другим народженням своєї повісті, адже вперше вона побачила світ ще 5 років тому у паперовому варіанті. Кошти на створення аудіоверсії надали б Українському культурному фонді. До речі, метелики в крижаних панцирах вже є в онлайн-бібліотеці «Слухай». Оті голоси, які звучали, можна сказати, в мене в голові, коли я їх писала, коли я їх уявляла, вони зараз зазвучали для всіх по-справжньому. Вони отримали своє інтонаційне забарвлення, своїх персонажів. І тепер книга вже доступна в новому форматі.
Їх не лякає ані вогонь, ані вода, ані погані українські дороги. А ще серед усіх силовиків саме їм довіряють найбільше – понад 64% громадян. 17 вересня в Україні відзначали День рятівника. Цікаво, що серед них не лише професійні надзвичайники, а й звичайні люди, які зуміли протистояти небезпеці. Да, було б нам набагато краще, якщо б трошки наше суспільство, ну, хоч трошки поміняло менталітет. Ви розумієте, що 99% пожежі надзвичайних ситуацій – це все людський фактор. Такими були головні новини Хмельниччини за тиждень, що минув. Я прощаюся із вами і передаю тобі слово, колего. Дякую, Вікторія, а ми продовжуємо. Енергетичні та екологічні загрози. Цього тижня у Хмельницькому тривали Дні сталої енергії. Для нашого міста вони традиційні, мають на меті зробити місто енергоефективним та енергоощадним. То як енергомодернізують Хмельницький та чи дбають про довкілля, розкаже Вікторія Земба. Про енергозбереження та відновлювані джерела енергії розповідали хмельничанам впродовж тижня. В рамках проєкту «Дні сталої енергії» у місті пройшли різноманітні заходи. Так, у перший день відбулась дискусія з енергоменеджерами бюджетних установ, зокрема закладів освіти. Тут розповідали про те, як зменшити використання традиційних енергоносіїв. Спеціалісти переконані, школи та садочки повинні бути оснащені новітнім енергозберігаючим обладнанням. Воно не тільки дає можливість економити, а й відповідає усім сучасним вимогам. За словами заступника міського голови Володимира Гончарука, наразі у 10 навчальних закладах Хмельницького встановлене сучасне обладнання, яке допомагає економити енергію. І зупинятись на цьому міська влада не збирається. Ми робили демонстраційні проекти для того, щоб вивчити, як вони впливають, показати іншим, як вони працюють з такою ціллю. І я думаю, що ми цю практику будемо використовувати. Наприклад, практика заміни кухонних плит на індукційні, наприклад, себе дуже добре показала, величезна економія споживання електроенергії. І це практика, яку потрібно впроваджувати всіх закладах при заміні кухонного обладнання. Одним з енергомодернізованих закладів міста є ліцей номер 15. Саме цю школу, як приклад ефективного використання енергозберігаючих технологій, демонстрували представникам делегації з Білорусі. Гостям міста показали, як діє новітнє обладнання. Були встановлені, бачите, тут от LED-освітлення, в багатьох аудиторіях LED-освітлення. В підвальному приміщенні нашого закладу встановлено тепловий пункт. Автоматичне йде регулювання температури, подача тепла. Якщо на наприклад, в холодну пору року на дворі стає тепліше, і ця апаратура знижує подачу тепла для того, щоб не було його перерозходу. Білоруські колеги з енергоефективності екскурсію залишились задоволені. Кажуть, у нашого міста гарний потенціал і їм є чого повчитись. Увидів, наскільки у вас іменно адміністрація міста підтримує всі мероприятия по енергоефективності, які програми у вас існують по підтримці там і товариства собственників по модернізації домов і по розвитку інших технологій. Ми сподіваємося, що з цієї поїздки ми візьмемо максимум полезного для себе. В рамках тижня сталої енергії молоді розповідали про наслідки глобального потепління та навчали, як сповільнити цей процес. Змінитися всередині, тобто кожен повинен почати з себе свої поведінки, тобто зрозуміти, що це важливо, і після цього буде все інше. Бо казати банальні речі, виключати світло чи там, я не знаю, чистити зуби і не під проточною водою, а набирати в шклянку. Це комплекс заходів, це десятки заходів, з яких складається, скажімо, поведінка, з яких складається щоденне енергоспоживання. Школярі не тільки слухали, а й діями долучились до днів сталої енергії. З пластикових пляшок учні хмельницьких шкіл створили справжню арт-виставку. Цією експозицією хотіли показати, наскільки шкідливий вплив побутових відходів на нашу планету. Щоб довести людям, що треба сортувати сміття і не засмічувати планету, щоб якихось екологічних катастроф не було. Завершили з Дні сталої енергії міжнародною конференцією. Тут обговорили дві головні теми – це роль ОСББ в розвитку міста, формування системи управління відходами. Хмельницький міський голова розповів про досвід управління відходами у нашому місті, а білоруські колеги поділились своїм досвідом. Ми в останні роки в республіці у нас організований збір бытової техніки від населення. Ми навіть платимо 25 копійок. Тобто, 20, ну, якщо перевести на євро, це десь около 10 центів.
За кілограм. Цікавими були новини і від фонду енергоефективності. Представники фонду готові надавати фінансову допомогу тим ОСББ, які будуть впроваджувати енергоефективні заходи у своїх будинках. Щоб отримати кошти, мешканцям будинку необхідно зробити лише два кроки. Зібрати збори, вирішити всім мешканцям приймати участь в програмі і провести енергоаудит свого будинку. Щоб розуміти, які саме заходи є першочерговими, найбільш швидкого кухні і найбільш необхідні саме для цього будинку. Учасники днів сталої енергії впевнені, такі заходи позитивно вплинуть на розвиток енергоефективності міст і держав та допоможуть берегти природу від непоправних наслідків людської діяльності. Вікторія Земба, Роман Судаков, Сергій Криштопа. Підсумки тижня. ТВ7+. Старушицька громада хоче розвивати туризм поблизу Дністра. Розпочнуть із благоустрою прибережної зони. Розраховують, що тоді туристів побільшає, як і заробітки у місцевих жителів. Зараз туристичний збір до бюджету громади не надходить, адже люди, котрі подобово здають оселі, не поспішають офіційно реєструвати послуги. Вони готові йти на співпрацю з місцевою владою, але після того, як вона окультурить прибережну смугу. Юрій Курочка розкаже більше. 2 роки тому на адміністративній мапі області з'явилася Староушицька ОТГ. До її складу увійшли 8 навколишніх сіл і селище міського типу Староушиця. Розташовані населені пункти на території Національного парку Подільські Товтри. Після гамірного міста тут хочеться просто слухати тишу і запам'ятати смак місцевого повітря. Шкода, що відеокамера не може передати його аромат та свіжість. Не дивно, що розвиток туристичної галузі у Староушицькій ОТГ у пріоритеті. Протягом року тут налагоджували діалог із людьми, які проживають неподалік берегів Дністра і здають в оренду свої оселі. Переконують їх офіційно реєструвати послуги та сплачувати туристичний збір. Мінімальний був встановлений туристичний збір, якщо для одного туриста за добу він складає там 8 гривень 60 копійок. Але туристичний збір встановлений, сплати як такої нема. В цьому році зареєструвався одна людина офіційно, сплатила там близько 2000 гривень туристичного збору. Галина Бец – власниця садиби поблизу Дністра, яких тут десятки. Не приховує, у літній сезон здає житло для туристів. 100 гривень з людини за добу. Від 100, 150, і у кого краще умови, мабуть, 200. Жінка не проти офіційно зареєструвати свої послуги. Тим паче, що туристичний збір сплачує відпочиваючий, але після благоустрою прибережної зони. Треба, щоб розвивалося, треба, щоб хтось вкладав кошти для цього, щоб були якісь розваги. То, що люди їдуть з дітьми, люди хочуть розваг, люди хочуть відпочинку, хочуть розваг. І торгові точки повинні розвиватися. Турист із Хмельницького Олександр приїхав до Дністра на декілька днів. Інтернет поганенький, але є. Ну, бажано ж більш швидкісний, але маємо, що маємо, хоч такий. Пісочку тут не вистачає. Пісочку, багато дуже стекла тут. А так все класно. Дороги тільки хочеться хорошої, бо тут добратися – це жах просто. Дорога державного значення від Кам'янця Подільського до Старої Ушиці і справді не в найкращому стані. З Кам'янець Подільська в сторону Старої Ушиці практично друга-третя передача, і по часу я зайняв стільки, як з Хмельницька до Кам'янця. Є ще одна дорога через Дунаївці, коротша, як через Кам'янець Подільський. Ну, там практично тільки напрямок, дороги практично немає. Служба автомобільних доріг місцевої, яка знаходиться в Кам'янець-Подільському, так і ж обласна служба автомобільних доріг говорить, що немає фінансування на дороги ці. Буде фінансування, будемо робити. І сьогодні ми звернулись знов і в «Укравтодор», і також написали лист в адміністрацію президента. Поки чекають ремонту, прибережну зону планують облагородити. Проект ми плануємо до кінця року затвердити, до нового туристичного сезону провести певний конкурс. Даже якщо, така є думка, бізнес не схоче чим займатися, можливо, у нас є комунальне підприємство, яке теж може це робити, трошки важче, тому що на нього є нагрузка певна, але хоча б якісь елементарні питання щодо благоустрою прибережної смуги зможе тоді воно
робити. Позитивні зрушення сподіваються побачити вже наступного туристичного сезону із благоустроєм берега Дністра та надходженнями до місцевого бюджету. Ми провели зустріч з бізнесом і пояснили, які є механізми, для чого там туристичний збір, як воно робиться. І після того ми вже маємо результат, тому що ми вже маємо підприємців, які почали реєструватися. Я вважаю, що це такий дуже хороший крок. Юрій Курочка, Микита Бабич, підсумки тижня, ТВ7+. Монтаж розумних зупинок у Хмельницькому, водоспад у Маліївцях та Кам'янець-Подільський з висоти пташиного польоту. Про все це насамкінець у нашій рубриці «Без коментарів». Thank you.